Зараз 7:31. І зазвичай ми починаємо кожен епізод з того, що показуємо вам стрітфуд. Але Дніпро – то інша справа. Тут є заклад, який відкривається о 7 ранку спеціально, щоб нагодувати сніданком гостей міста, які, як і ми, приїхали 80-м потягом до Дніпра з Києва. Це репортер. Він працює вже 21 рік. І перед тим, як щось вам розповідати, ми вирішили тут з'їсти ліниві вареники із топленим маслом. Я взагалі дуже поважаю прості речі. І готувати, от якомога більш прості, і їсти. Все просто. Сир, борошно, цукор. Мені це підходить. Топлене масло. Смачно пахне. Це взагалі така дитяча страва. І от чомусь завжди готують діткам. Напевно, тому що вони ліниві, їх дуже швидко і легко готувати. Мені сильно подобається. Дуже смачно. Радію, коли касатики їсть. Отже, це було швидко, смачно, і це невеличкий лайфхак, як провести ранній ранок у Дніпрі. А тепер ми готові розповісти, що буде у цьому випуску. Любі друзі, сьогодні ми покажемо вам їжу Дніпра, а Дніпро – це місто з характером. По-перше, тут жили козаки, і ми знаємо, що вони їли. І це, блін, смачно! По-друге, в Дніпрі є генделок, в який нас не пустили через двері, але, як бачите, ми викрутились. По-третє, якщо в Дніпрі ти входиш в будівлю, а там одночасно стрибають, моляться і миють руки, це не Burning Man, це мацепекарня. В-четвертих, в цьому місті живе шашличниця Лєна, яка знає секрет успіху смачного шашлику. Домашня олійка. Ну і по-п'яте, тут є ресторанчик, в якому нас послали на... Але, господи, які ж там смачні кебаби. А ще, що таке кашрут і хто відповідальний за нього перед Богом? Раки з судаком і маслом, азербайджанський плов в лаваші, фісташковий торт з петриківським розписом, легендарний зачинений ресторан миші Бляхера, який відкрили для нас на один день, та заклад, в якому Олю Фреймут вилили пляшку шампанського на голову. Все, більше ні слова, накривайте на стіл і приємного перегляду їжі Дніпра. Дніпро супер. Точно? Точно. Ми поснідали і хочемо вам зізнатися, що ми нічого взагалі не знаємо про Дніпро. Окрім того, що Дніпро подарувала Україні Комфі, Монобанк та АТБ. Тому сьогодні не ми будемо вам розповідати про місто, а місто буде само розповідати про себе. А ми будемо просто куштувати, спостерігати і не заважати місту проявлятися. Як завжди, почнемо зі стрітфуду. Да. В Дніпрі класно. Це дуже енергійне ділове місто, в якому прямо вирує життя. Стильна архітектура, сучасні скульптури прямо на вулицях, актуальні урбаністичні проекти, сквери, фонтани, стріт-арт, укриття на зупинках навіть якісь дизайнерські. Тут купа красивих людей, трамваї чарівні такі з листівок ходять, вражаючий модернізм, величезна синагога, ну і, звичайно, красень Дніпро. І одна з найефектніших набережних в Україні. Ну і окрім всього цього, тут просто безліч стильних закладів. Отаких, і отаких, і отаких. Коротше, нам з вами сьогодні буде чим зайнятися. Для початку ми по традиції вирушили на головний ринок міста пошукати вуличну їжу. І знайшли кримсько-татарський ларьок «Айпетрі». Це ринкова база. Чебуреки, пиріжки і сосиски в тісті, самса і постійна черга, яка здебільшого цікавиться саме чебуреками. А це Оксана з Євпаторії, яка тут працює вже 25 років. Дивіться, як смачно тут готують чебуреки. Тісто розминають, розкатують, щедро начиняють звабливим фаршем, завертають, фігурно розрізають і відправляють красунчика у розпечену олію кольору міцного чорного чаю. Пару хвилин і хрустка золотава краса балансує на олійній поверхні. Ви погляньте на ці еталонно-виставкові чебуреки. Дякую вам дуже. Подивіться, скільки блискучого жира. О, господи. В 2023 році за це можуть закенселити. Мої друзі-хіпстери зі мною перестануть спілкуватися. Дуже свідомі друзі. Але я люблю чебуреки. Я люблю просту вуличну їжу. А, гарячі чортяка. Але хруст такий. Не дивлячись на те, що я опік собі півротяки, мені смачно. Гарний чебурек. Соковитий, трохи гостренький, хрумкий, засмажений. Прям як для чебурека, то дуже добре. Смачний чебурек. Багато зелені. Духмяний. От, до речі, з усіх чебуреків, які ми куштували в програмах, це єдиний, який ми до кінця вдвох доїдаємо. Не дивлячись на те, що він суперспекотний. Гарячий. Next Destination – крихітний арабський заклад, який називається Лафа Кебаб. В цьому місці ми зазвичай показуємо вам інтер'єр закладу, знайомимося з шефом, розповідаємо, як готуються страви. Ну, ви в курсі. Але зараз, як бачите, я сижу не в Лафа Кебаб, а в машині, і планую я їсти саме тут. А знаєте чому? Тому що, по-перше, нам не дозволили знімати, а по-друге, нас послали на... Але ми не образливі і будемо незаангажовано оцінювати смак їжі. Так, зараз. Не дуже зручно. Ніби все для цього створено. Так, це в нас люля з баранини.
хумусом, халапеньо, що тут роблять халапеньо, маринованою цибулею, корейською морквою. Ну, коли смачно, то це смачно, щоб там не було. Слухайте, ну, справжній кебаб, приготований на відкритому вогні, на вугіллі, це неймовірно. В нього дуже харизматичний смак, разом із йогуртом смакує просто очманіло. Гострий соус зелених чілі, ай пробиває. Це дійсно смачна їжа, прям дуже смачна. Але хочу вам сказати от що. Коли їжа приготована з любов'ю і щиро, то навіть досить посередні речі стають набагато смачнішими. І навпаки, коли тобі щось приготували, зробили з максимальною агресією, то навіть дуже-дуже смачні речі гумблять свій шарм. От я зараз кайфую від смаку, але на душі так прям неприємно-неприємно. Власнику Лафа Кебаб на ім'я Тахір варто було б додати в свою їжу ще хоч трошечки любові. Тоді вона стане ще кращою. Дніпро – місто бізнесів. У мене є доказ. Уявіть, в Дніпрі є 88 закладів, які подають бізнес-ланчі. Хіба це не показник? Ну і ще в Дніпрі, як то кажуть, намолено на гроші бізнес, тому саме тут ми хочемо розповісти вам про карту Visa Business. По-перше, мати окрему карту для бізнесу надзвичайно зручно. Ти не прикидаєш туди-сюди гроші і не ведеш довжезні таблиці витрат з різних карт. Можна поповнювати та знімати кошти прямо з розрахункового рахунку. Ну і ще зручна звітність. Тетяна Геннадівна, так напевно звуть вашого бухгалтера, буде рада. Безкоштовні або з суттєвими знижками послуги для бізнесу, набору персоналу та навіть Google Workspace і той зі знижкою. А ще страхування, консультації. Одним словом, жодного мінусу, одні плюси. Ходіть до посилання в описі, там більше інформації. І, до речі, там ви зможете одразу обрати, в якому банку ви хочете відкрити свою карту Visa Business. Прямо за рогом від кебабної знаходиться Монамі, це назва закладу. А це Бурум, це назва страви. А це Масініса, це ім'я власника, який переїхав до України з Алжиру. Подивимось, що ж таке цей Бурум. Лаваш, який сир з зеленню і бринзою, ще сир. Ого, скільки сиру, а так можна було? Тепер томати, ціла лопатка курки, білий соус. Завертаємо, грилюємо, занурюємо в чесниково-вершковий соус і готово. Дякую. Ой-ой-ой, скільки соусу. Такий важкий. Бурум. Бурум-бурум раз. Боже мій. Ого, скільки сиру. Боже, який вершковий. І соус вершково-чесниковий. І сир вершковий. І лаваш хрусткий. Так, ну головна риса цієї історії – бурума. В тому, що тут просто якась почманіла кількість сиру. Це шаурма. Сиром і з м'ясом, хоча його тут теж багато. Насправді досить смачно, дуже так лагідно, тендітно, вершково, курка, багато сира, вершковий соус, і воно таке м'якеньке. І дуже щедре за кількістю. Якщо ви коли-небудь куштували сир, зроблений у фритюрі, моцарелу, паніровці у фритюрі, такий дуже хрусткий, з купою розплавленого сира всередині, то це щось схоже, але в лаваші. І цікаво, що воно ще з бринзою, з зеленню, тобто такий мікс різних відтінків східної вуличної їжі. Мені подобається цей бурум. По-перше, це не шаурма. Це що? Бурум. Звучить як напрямок музичний. Бігрум, тільки бурум. Воно цікаво, тому що незвично. Знаєш, що це? Це мікс грузинського сулугуні в лаваші з шаурмою і з бринзою. Мені прям подобається, я б міг прийти за ним, реально. Це 4? Стопудово 4. Дуже смачно. Прям залізно. Нічого зайвого. Я навіть не знаю, що додати. Ні, щоб ви розуміли, це ми з'їли одну в кадрі і купили особисто для себе іншу. Це, насправді, ну, це показник. Це максимальна рідкість. Ми так зазвичай не робимо. Або ми і так жремо цілий день. Ам? Друзі, хочу нагадати вам, що під кожним епізодом в описі є посилання з детальним гідом кожною локацією з відео, а також тими крутими місцями, які через обмежений хронометраж у відео не потрапили. Користуйтеся на здоров'я. Далі ми вирушили за головною шаурмою Дніпра. За найсмачнішою шаурмою Дніпра нас всі одностайно відправили на автовокзал. Але ми її, на жаль, не спробуємо, тому що два дні тому її розбомбили росіяни. Тут була сама смачна шаурма городу. Сама смачна багато років. Слава Україні!
В черговий раз хочеться нагадати всім собі, з ким ми воюємо. З країною, артилерія якої знищує ларьки з шаурмою, та солдати якої крадуть трофейні унітази. Друга армія світу. Друзі, у нас є гарні новини. Поки ми монтували епізод, ларьок з шаурмою відновили, і її вже знову можна замовити. Запрошуємо. Наші дніпровські друзі кажуть, що вона краща в місті. Перевірте за нас, будь ласка, і напишіть в коментарях, чи правда це. Отак, зі швидкістю блискавки ми завершили з вуличною їжею і переходимо до ресторанів, генделиків, кафе, садиб, шефів і видовищних страв. Почнемо. Культовий для Дніпра і дуже вразивший нас заклад – Гостерія Хата Подопригора. Насправді закладом це місце назвати досить складно, бо це справжній приватний будинок справжньої родини, в який можна прийти у гості, навіть не знаючи власників. Як це працює? Це Дмитро Подопригора, це його дружина Людмила, а це вся родина разом. Ці чарівні люди 5 років мешкали в даному будинку, а потім побудували собі новий в 200 метрах на тій самій території. А цей було перетворено на бутік-готель, ресторан та комплекс для відпочинку. Все це назвали гостерією. Слово Дмитро вигадав сам, як похідне від італійського «остерія». Власне, це сам будинок, а це піч з петриківським розписом, навколо якої тут все було побудовано. Це портрети дідуся та бабусі Дмитра. Це в минулому спальня Дмитра та Людмили, а сьогодні номер люкс. Це колись дитяча кімната, а тепер номер стандарт. А ця краса – колишня студія, де Людмила викладала балет. А нині тут так званий балетний номер. А тут неймовірна зона відпочинку, якою ну дуже хочеться скористатися. Але ми сьогодні скористаємося кухнею. Це домашня кухня, переобладнана під ресторанну. Подивіться на вікно і на вид, який, напевно, кайф тут працювати. Головний принцип роботи кухні сформульовано Тарасом Шевченко і закарбовано прямо над входом. Чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. А це шеф Артем Будко, який пильно слідкує за дотриманням тутешніх принципів. Отже, український фундамент плюс новітні світові техніки, які сьогодні нам продемонструють у класичній дніпровській страві, що в меню має назву – судак, молода морква, піна з раків. Для страви нам знадобляться живі раки, судак з Дніпра, молода опалена та підмаринована в домашньому рибному соусі морква, варені ракові шийки, зелена олія з петрушки, соус іксос чорноморських мідій, ферментованих соєвих бобів, вершкового масла та рибного гарума та біск з раків. Біск – це суп, зварений з панцирів ракоподібних. Це можуть бути, власне, раки, лобстери, омари та хоч морські качечки. Вперше в житті куштую унікальний український рибний соус з тюльки, який зроблено по технології умовного тайського рибного соусу. А що таке рибний соус? Це ферментована риба, точніше гнила риба, якщо казати зрозумілою нам мовою. Але зазвичай його так не використовують, його додають у страви, і він це нереальний маринад, це нереальний додаток до салатів чи грилю, коли ти змішав його із лаймом, наприклад, з чілі, таке інше. До речі, рибний соус, ну, дуже солений і дуже смердючий. Спершу шеф розбирає судак. Кістки підуть на рибну юшку, а філе на нашу рибну ракову тарілку. Вилучаємо кістки, нарізаємо рибу і маринуємо її в лимонному фреші, оливковій олії та рибному гарумі з української тюльки. Далі розбираємо раків, відділяємо голову від шиїк і починаємо варити з них біск. Власне, до раків ми долучаємо моркву, цибулю, солодкий перець та селеру. Обсмажуємо всю цю звабність і додаємо очищену воду, після чого варимо 6-8 годин. Тепер візьмемося за судака. Розплавляємо добрячий шматок вершкового масла на пергаменті, щоб не пригорало. Поміщаємо на нього філе і постійно поливаємо цим вируючим маслом. Такий спосіб приготування називається магре. Зацініть цю красу. Тепер знову топимо шмат масла, але на цей раз для нашої маринованої моркви. Також готуємо її за технологією магре. Подивіться на цю нереальну, інфернальну, полум'яну неперевершеність. Долучаємо до моркви ракові шийки, обсмажуємо разом. Тепер все готово до плейтингу. Ювелірно викладаємо моркву, зверху судак, далі ракові шийки, потім соус іксо та піна з раків. Завершуємо зеленою олією, сіллю та зеленню. Готово. Страва номер 1, страва номер 2. Бонусна. На цій тарілці філе судака, морква, ракові шийки, піна з біску. На цій дошці юшка з судака і пиріжки з трьома видами грибів. Два з яких українські і один азійський. Та я тут в такому розриві. Я тільки що бігав по кухні як навіжений. Це реально мистецтво. Це українське мистецтво. Це не просто кулінарія, не просто гастрономія. Тобто за основу тут взяті традиційні українські речі. Судак з раками – це традиційна українська страва. Але до неї додані новітні технології і фантастична пристрасть людей, які це роблять на кухні. Ну просто подивіться на це. По-перше, це те, у що перетворилися наші раки. Якщо що, були раки, став біск, потім він став піною.
хочу все змішати, все-все-все. Я ніколи не куштував настільки вершкову рибу. Я з Бердянська, я їм судака з дитинства. Але настільки вершкового судака я ще не їдав. Настільки вершкової моркви. І вибачте мене, піни з біску. І не дивлячись на всю цю складність, тому що, як на мене, воно досить складне, це дуже цікаво і дуже смачно. Класна уха з судака з опаленими овочами, величезною кількістю цих різних овочей, відповідно різних текстур, смачні домашні пиріжки з купою грибів. Ну, тут небагато слів треба, щоб цей кайф описувати. Хата Подопригора – це дуже вражаюче і ефектне місце. І за концепцією, і за сервісом, і за їжею, от просто за всім. Обов'язково must visit для кожного. Я можу довго розмірковувати про фермерські продукти, високу кухню чи складне хитросплетіння смаків. Але правда полягає в тому, що коли я заправляюся на вог, я їм хот-дог. І я завжди беру тільки з гірчицею. Гаряча, м'яка булочка, копчена сосиска, кисло-солодка гірчиця. Це ульот. Заїдь на вог і з'їж хот-дог. Заїдь на вог і з'їж хот-дог. З гірчичкою на вог. І з'їж хот-дог, заїдь на вог, і з'їж хот-дог з кебабом. У Дніпрі є генделик, який всі мої знайомі гурмани вважають іконою. Він називається Адмірал Нельсон. Йому прірва років, і це старий зачуханий понтон на Дніпрі, в який одразу йдуть всі шефи, яких я тільки знаю, коли опиняються у місті. В Нельсоні готують тільки рибу з Дніпра. А щоб дізнатися, що сьогодні в меню, треба зателефонувати. Бо готують те, що спіймали, а можуть не спіймати нічого. І от все б супер. Але нам навідріз заборонило тут знімати. Чогось засоромились. Але ми не могли не познайомити вас з легендою і дещо придумали. Перед вами відчайдушні мисливці за їжею, байдарка та Дніпро, по якому зараз обмежена навігація, але на умовному сапі понад берегом люди ходять. У Нельсона є свій понтон, і ми дізналися, що нормальною дніпровською практикою є замовлення в Нельсоні прямо на воду. А цього нам ніхто не може заборонити. Подивись, яка водичка. Слухай, от хочеш з'їсти риби, взяв весло і погріб. Все по-справжньому. Ніяких тобі офіціянтів, ніяких тобі QR-кодів для оплати чеку. Я вам хочу сказати, що інколи робота оператора, вона насправді непогана, бо ти і так працюєш, ти не повинен гребсти. Друже, гребсти ти, може, і не повинен, але швартувати мене зараз будеш саме ти. Офіціант вийшов по дзвіночку і виніс нам завчасно зроблене замовлення. Не, за таким плавстолом нас ще не обслуговували. Ваше замовлення. Садь, це твоє. Мені здається, що потрібно пояснити, що взагалі тут відбувається. Це Адмірал Нельсон. З одного боку це гендель на воді, рибний. З іншого боку це місто паломництва. От все, що зараз коїться, може виглядати дуже дивним. Але не для Дніпря. Люди, у яких є якісь плавзасоби, можуть приходити сюди на своїх катерах, лодках, яхтах і робити замовлення прямо з пірсу. Заможні дніпряни історично приходили до Нельсона, робили замовлення по телефону, пляшечку горілочки, прасольчик, смажену картопельку і пательню ікри. Альо, гарсон виніс, пішли далі. Сьогодні на нашому човні салат міланський. Що це таке, я й гадки не маю. Просол. Саме його нам готував Міралі в ресторані Міралі в своїй авторській файн-дайнінг варіації. А це його справжня версія пращу. Просол з Адмірала Нельсона. Легендарний. Угу. Це дніпровське сашимі. Це смачно. Як дуже делікатна, тендітна сільодочка. Угу. Не салона. Угу. Тобто, наскільки я розумію, це сира риба, яку трішечки підсолили. Це реальне дніпровське сашимі. Я навіть не знаю, що це за риба. Але я думаю, що японцям би сподобалося. Переходимо до пакунку номер 2. Юпересете. Це ціла пательня смаженої, підтушкованої картоплі і свіжайшої річкової риби. Все свіже, все сьогоднішнє, все ідеальне. Нічого зайвого. До речі, взагалі-то ми намагалися замовити не пательню риби з картоплею, а легендарну нельсонівську пательню ікри з картоплею. Але нам сказали, що її немає. Проте виявилося, що замовлення на цю страву приймають не від усіх. Це лімітована страва, її готують тільки для своїх.
Насправді, Кацурін дуже хотів сюди попасти. Ви просто не уявляєте, наскільки він хотів сюди попасти. Я от радий, що просто все це воно відбулося, бо якщо б не зняли адмірал Нельсон, мені здається, що цей випуск взагалі не вийшов. Насправді, цей заклад, він дуже простий і через це майже ідеальний. В ньому нема жодного маркетингу, він повністю про продукт. Таких закладів вже майже немає. Вони зникають на очах. От в Києві ми знімали Струмок, в Дніпрі це Нельсон. І мені здається, ще декілька десятків років їх взагалі не залишиться. Касатіка покармякати треба. На даній ліричній ноті ми відчалили від цієї смачної дніпровської реліквії, пішли на своєму кислотно-жовтому човні по кислотно-салатовому зацвілому Дніпру на берег. Я давнішній фанат італійської закуски від Телетонато. Я знаю, що це яловичина і соус, зроблений з тунця, тобто м'ясо з рибним соусом. Мені завжди було дуже цікаво дізнатися, як це готується. І нарешті зараз це станеться. Це дуже поважна італійська траторія Боні Фратель, а це її власник Валерій Зайць. Будучи майже сліпо закоханому Італію і з'їздивши її вздовж і поперек, Валерій вирішив відкрити провінційний італійський сімейний ресторан в рідному Дніпрі. Виняткова їжа, максимальна затишність, камерність, невимушеність і, звісно, вишукана колекція вин – це все про Боні Фратель. Рецепт цього вітелло Валерій привіз аж з П'ємонту. І зараз нам тут все покажуть. В складі – каперси, анчоуси, консервований тунець в олії, курячий бульйон, яйця, цибуля і морква для пасіровки і, власне, яловичина. Маринуємо м'ясо. Запашна оливкова олія, сіль, перець, розмарин і, звісно, все це добре промасажувати. Далі нам треба, скажімо так, запечатати м'ясо, щоб зовні скоринка, а всередині сік. Для цього обсмажуємо філе на оливковій олії на великому вогні. Як шкварчить. Скоринка є. Тепер готуємо для м'яса овочеву подушку з моркви, цибулі та селери. Приправляємо її, поливаємо олією та викладаємо нашу запечатану яловичину. Продовжуємо композицію курячим бульйоном і відправляємо до пароконвектомату томату на 1.5 години при температурі 160 градусів. Поки м'ясо загартовується, ми зробимо соус. Власне, поміщаємо в ємкість яйця, тунець, анчоуси, каперси і міксуємо все це блендером. Далі починаємо потроху додавати олію, поки не доведемо суміш до кремової консистенції. Готово! Тим часом м'ясо приготувалося і ми можемо рухатися далі. Вилучаємо яловичину, нарізаємо її над тонкими скибочками і викладаємо на тарілку майже як ніжні полюстки троян. Зверху каперси по всій площині і наш магічний соус. Тепер трохи декору у вигляді рожевого перцю, плюс оливкова олія та мікрогрін. Зроблено. У мене тут невеличкий бонус. Ще салат панцанелла, паста ала норма з буратою та сіцилійський осьмініг. Ну і звісно, Телетонато. Я дуже люблю Вітелло Тонато. Супер щирою любов'ю, навіть коханням. Але якщо деконструювати цю страву, то вона супер дивна. Це м'ясо з рибою. І нарешті сьогодні я отримав відповіді на те, як це працює. Тільки що ми бачили. Зараз я спробую Вітелло Тонато. Господи, яке ж воно смачне. Взагалі для мене Вітелло – це повністю про ніжність. Причому про ніжність, яка відозмінюється. Тобто вона починається з такої м'ясної делікатності і переходить в рибну. Звучить супер дивно, я розумію. І при цьому тут є така невеличка незграбність за рахунок анчоусів, за рахунок каперсів маринованих. Але ця незграбність, вона дуже-дуже чарівна. Власне, якщо ви не куштували Вітелло, то можна таке трошки блюзнірське порівняння зробити з салатом мімоза, тому що там теж є прошарок риби консервований, там є яйця, які тут в соусі. Це, звісно, дуже віддалені родичі, і взагалі не те, щоб вони родичі. Але Вітелло, 20 тисяч разів більш тендітне, лагідне і делікатне. Ну, це дуже ніжно. Це дуже ніжно. Для мене Вітелло – це одна з, це, можливо, моя реально найулюбленіша італійська страва, і це для мене завжди виходить за мене Андрій. Для мене, дивись, це дивно, але це закуска, яку я люблю з Італії ледь не найбільше за все. Тому, щоб я не сказав, я дуже заангажована людина, тобто для мене ця страва – це геніально. І тут вона приготована на вищому рівні. Я хочу насправді, я коли дивився поза камерою, я хотів спробувати восьміні, бо я, це зазвичай моя улюблена страва. Я ніколи не куштував восьмінога в томатному соусі, в маслі вона якось зручніша. Блін, це смачно. Давай, драконій. Ой-ой-ой. Це фудпорно насправді, це ми називаємо фудпорно так, коли воно так сексуально виглядає. Я насправді бурату для себе відкрив реально в цьому році. Тобто я зазвичай не купував ніколи бурату. Ти нічого, окрім варених яєць, не купував. Тому ти все це відкрив завдяки мені. Так от, і бурата – це прям такий топ. Це якщо в тебе, ти хочеш зробити таке
утончену страву, ти береш просто бурату, додаєш і все вже. Лоск. Ти вже щось шариш. Це прикольно. Дуже гарно працює. Може, як я люблю підсушений хліб в салатах. Я не знаю, як це працює, але, по-перше, співвідношення кольорів, ці біле скатертини, цей зелений, це базилік чи що це? А це базилік, так. Воно реально збуджує апетит. І коли ти ще це їси, воно прям... Розрив все. Від першого до четвертого. Якщо ви не куштували Вітелло Тонато, обов'язково зробіть це. Якщо ви в Дніпрі або будете в Дніпрі, приходьте і зробіть це в Буоні Фратель. Пам'ятаєте, ми кинули клич маленьким українським бізнесам, що вони можуть отримати безкоштовну рекламу в нашому випуску за підтримки наших партнерів Visa. То у нас є переможці. Хочемо розповісти вам про натуральні цукерки Верде. Це справа життя сім'ї Проніних з Херсону. Після початку повномасштабного вторгнення і сім'я, і бізнес були в окупації. Але наразі з ними все гаразд, і вони почали все спочатку вже у Києві. Сьогодні Верде – це 8 видів цукерок, 4 з яких взагалі без додавання цукру, а ще 4 без рафінованого цукру. Тому їхній слоган – цукерки, то є задоволення, за яке не соромно. Підтримайте українське. Бурати і восьминіги – це, звісно, супер, але час і честь знати. Бо на черзі – кафе «Мінутка». Це стара занедбана канатна дорога, яка колись тішила і катала дорослих та дітей. А «Мінутка» – кафе, яке все це щастя обслуговувало. А потім, як то кажуть, цирк поїхав, точніше, канатка припинила роботу, а «Мінутка» залишилася. І місцеві гурмани по інерції продовжують ходити сюди на шашлик. Тут максимально колоритно. Є рога, шкури, санітайзер на скотчі, ковка, вагонка з живописом та вінтажна, як і все тут, стереосистема. Також тут є відкрита тераса зі столами Carlsberg, зонтами 1664, акустикою в харчовій плівці, а ще комашиним ППО. Меню тут, звісно, роздруковано на листі А4 і розміщено в файл, щоб довше не передруковувати. Ми, як і подобає, звісно, замовили шашлик. А це Лена, і вона шашличниця, яка вже 7 років смажить м'ясо для гостей кафе прямо на свіжому повітрі. Який головний для вас секрет смачного шашлику? Домашня олійка. Наше м'ясо шкварчить, набувається димом, і у мене просинаються смачні спогади про дитячі вилазки з батьками на шашлики. І вмикається мрачна юнацька нетерплячка. Ну коли вже буде готово? Салат, соус, шашлик, смажена картопля, компот. Ух, боже, який гарний, дякую вам. Оце поляна. А? Лавашик з димком. Шикарно. Я дуже люблю заклади, стіни яких декоровані вагонкою, тому що вагонка взагалі не відволікає тебе від їжі, від самої суті. Ніяких отам декорів блатних, якихось складних канділябрів. Просто вагонка, стілець, стіл та їжа. Спробуємо ж її. Ну, видно, що Лена готує цей шашлик вже не перший день. І не перший рік. Кафе «Хвилинка» знає свою справу. Смачний, соковитий, непересушений, гарно замаринований шашлик. От взагалі нема питань до нього. Уявіть собі, коли працювала канатка, як тут все неслося. От прикиньте, зараз тут все таке сплюндроване, занедбане, а тут були мами з діточками, всі носилися, їли шашлик, там годували малих картопелькою, ти тримай. З'їж мій маленький. Тепер все. Канатка не працює, заходять якісь алкаші, і я заходжу. Але тим не менше, вони пам'ятають, як це робити. М'ясо супер, хвилинка супер, Дніпро супер. З корочечкою. Це вірно? Ні, це свініна. Не ігноруй ти, дурак. Не по кашруту так згоден, але слухайте, ну він же не питав у мене. Спочатку питайте, потім робіть. Ну що? Класно, дуже смачне м'ясо. Взагалі питання, має дуже смачний лавашик. Точно? Точно. Спасибо вам. Любі, ми будемо дуже вдячні вам за підписку та дзвіночок, бо це підіймає наше охоплення і більше людей має змогу побачити нашу працю. Дякуємо вам. Ви, напевно, чули, як дуже багато людей характеризують різні явища як кошерні чи не кошерні. Цікаво, чи всі вони справді знають, що ж таке кашрут. Зараз ми запросимо експерта, який все нам про це пояснить. Зустрічайте, Антон Мойсеєвич Птушкін. Врешті-решт я забрав мікрофон у цього лисого. Я не лисий, я короткострижений. Значить, в Дніпрі важливою складовою є дуже велика єврейська діаспора. Отже, зараз ми з вами їдемо в єврейський ресторан. І не просто в єврейський ресторан, а в кошерний єврейський ресторан. Єдиний в Дніпрі. Це Мінора – один з найбільших в світі єврейських культурно-ділових комплексів. А це хумус-бар. І на перший погляд це звичайне кафе. Але то тільки на перший погляд. І зараз Антон Мойсеєвич вам все пояснить.
Так, отже, ми в хумус-барі. І головний принцип кашуту взагалі це відокремлення м'ясного від молочного. Тобто в релігійних родинах є два окремих набору посуду, два окремих холодильники, навіть плити є для м'ясного, для молочного. В ресторанному сенсі тут теж є таке відокремлення. Є ресторани для м'ясної кухні, і оцей хумус-бар – це ресторан саме для молочної кухні. Звучить дуже просто, але насправді, коли ми зараз відправимося на кухню, ви побачите, що це досить такий складний процес. В Менорі також є відокремлені молочні та м'ясні ресторани. Але м'ясний, на жаль, під час зйомок ненадовго було зачинено на ремонт. Тепер подивіться на кошерну молочну кухню. Тут як із кафе. Здається, ну кухня собі і кухня. Плити, кухонний інвентар, фотки страв. Але це ілюзія. Робота на цій кухні регулюється значно більшою кількістю правил, ніж на будь-якій іншій. Це шмуль. Це машгіах. Машгіах – це людина, яка відповідає за кашрут. А що це означає? Кашрут – це такий набір правил, який каже, що єврей може вживати їжу, що не може. І я відповідаю, щоб люди, для яких це важливо, щоб вони могли прийти і вони могли знати, що тут кошерно. Тобто тут кошерно? Тут кошерно. Зараз ми вам покажемо, наскільки це складний процес – зробити кухню і страви повністю кошерними. Це так звана молочна кухня. Це означає, що тут готуються виключно не м'ясні страви. Але риба тут теж готується. Єдине, що риба не вся є кошерною. Кошерна риба – це риба з чешуєю та плавниками. Тобто, наприклад, асьотр не є кошерною рибою. Молюски чи креветки не є кошерними. А от, наприклад, карп – це кошерна риба. Ось, наприклад, звичайний острий соус, він теж повинен бути зі значком кашруту. А що це означає? Що там може бути некошерним? Дивіться, коли ми, наприклад, їмо томатну пасту, наприклад, ми можемо покупати чумак. Тому що це паста, яка зроблена з помідорів і все. Але коли ми беремо соус, там може бути багато різних інгредієнтів, і вони можуть бути вироблені з некошерних продуктів. Наприклад, є сок, в який додаються барвники з черв'яка. Ви такі можете пити, але ви не знаєте, що цей барвник із черв'яка. Це петрушка, тут може бути тля, тут може бути якісь маленькі мошки. І машгіах, коли ви перевірите, що тут нічого немає, що вона чиста. І коли він каже кухарю, що це чисто, кухар може готувати. Це чисто. Ми беремо яйце, ми повинні перевірити, що тут немає крові. Ми його б'ємо, і ми дивимося, що воно повністю чисте і тут немає крові. Чому тут не повинно бути крові? Тому що коли є кров, то це вже появляється цыпленок. І от уявіть, що кожне яйце, яке використовується для приготування тієї чи іншої страви, воно таким чином перевіряється. Бо якщо там є кров, то це вже не кошерне, це використовувати не можна. А зараз нам приготують справжню шакшуку. Отже, зберігайте рецепт. Спершу ми нарізаємо цибулю, червоний солодкий перець та томати. Далі підготуємо трохи петрушки. Кумедно, але все, ми закінчили підготовку. Нагріваємо олією і обсмажуємо цибулю. Невдовзі долучаємо солодкий перець і готуємо все це разом. Трохи слайсів чеснику. Поперевертали, все з'єдналося і додаємо томати. Пару-трійку хвилин, крапля кухонної еквілібристики і приєднуємо до нашої кошерної компанії томатну пасту. Тепер помішати, рясно посолити, приправити сумішу кошерних спецій з коріандром, перцем, чесником та чебрецем і залити консервованими перебитими томатами у власному соку. Смажимо, тушкуємо і незабаром перекладаємо в пательню поменше. Подивіться на цю кошерну яскраво-червону марсіанську поверхню. Тепер трохи абстрактного експресіонізму у вигляді трьох сяючо-жовтих яєць. Тушкуємо цей колористично-смаковий розрив і нарешті фіналізуємо подрібненою петрушкою. А у нас догін грилюємо декілька піт. Завершено. Дивіться, окрім всього, на цієї плиті взагалі ніколи не готувалися м'ясні продукти. Ця пательня теж ніколи в житті не бачила нічого м'ясного. Тобто тут виключно молочні страви готуються. І це один з ключових таких факторів кашрута. Здавалося б, це просто, але це насправді ніфіга не просто. До речі, в кошерних ресторанах ті самі страви, що ви їсте в некошерних, будуть дорожчі. Бо виробництво, перевірка продуктів, додатковий контроль, додаткові зарплати – все це коштує грошей і банально підвищує собівартість. Кошерне м'ясо, наприклад, дорожче в 2-2,5 рази, і це стосується усіх продуктів. Чи приємно? Приємно. Бете авон, як кажуть в Ізраїлі. Для мене, як для гоя, це все абсолютно дивовижа. Антон, хто такі гої? Гої – це не євреї. Власне, для мене, як для не євреї, це все абсолютно дивовижа. От зараз, звичайно, здавалося б, шакшука. Через оце прискіпливе ставлення, яке я бачив, цінність шакшуки зросла просто втроє. І я до неї так тепер ставлюся з ще більшою повагою. Хоча моя перша шакшука зі мною сталася саме в Тель-Авіві. Я обожнюю цю страву. А цю кошерну шакшуку я, схоже, обожнюю ще трошечки більше.
Якщо ви релігійна людина, якщо ви дотримуєтесь принципів кашруту, що є невід'ємною складовою єврейського способу життя, то ви можете просто прийти в цей ресторан і знати, що тут все буде кашерно, бо є машгіах, який все це контролює. Навіть є наліпка, яка означає, що тут все прям згідно з правилами. Нарешті я вперше в житті використовую це слово правильно і до міста. Сьогодні тут все кашерно. Любі глядачі, ви неймовірні. Ми хочемо вам подякувати за участь в зборі з нашого минулого епізоду та відзвітувати. Ви задонатили 1 828 274 гривні замість 180 тисяч. Ми збирали на 2 дрони, а зібрали на 22. Нещодавно ми відвезли їх на Донбас і передали не тільки 56-й, але й 28-й, 66-й та ще декільком бригадам. Це дуже суттєва підтримка армії, тож дякую вам. Вечерю з нами виграла Марія Власова. І відбулася ця подія в неймовірному ресторані «Chef's Table» Володимира Ярославського, який, до речі, входить в список 50 Best Discovery. Сертифікати виграли Марта Бажило та Дмитро Данилік. Привіт вам! І окрема подяка Борису Маслову, який закинув донат у 200 тисяч гривень. А зараз ми оголошуємо новий збір. Друзі, ми збираємо на 100 півдронів для одного дуже високоефективного підрозділу. Тож запрошуємо вас донатити. З нас алаверди таким самим чином, як і минулого разу. Серед усіх, хто закине 200 та більше гривень, ми розіграємо за перше місце вечерю зі мною та Антоном в абсолютно унікальному ресторані. За друге місце сертифікат на 10 тисяч гривень в моїх ресторанах. Привіт! І за третє місце сертифікат на 5 тисяч гривень в онлайн-магазині Птушкіна, який називається Wanderlust. Тільки не питайте, чому 5 тисяч гривень. Ну, у нас там маржа просто маленька, тому... Маржа у нього маленька. Ми вам неймовірно вдячні за вашу допомогу. Але на цьому ми не закінчили з єврейськими справами. Як ви знаєте, Україна досить багато всього експортує за кордон. Метали, пшеницю, олію, кукурудзу і таке інше. І ще, як з'ясувалося, Україна за кордон експортує мацу. І зараз ми вам покажемо, як це відбувається. Це найбільша в Україні мацепекарня Тіферет Мацот, що перекладається як «прекрасність маци». Виробництво 21 рік. Щоденно у виробництві задіяно до 70 людей на зміні, і все це виглядає досить бурхливо та хаотично. Але насправді хаосу тут нуль. Все працює дуже чітко і за суворими правилами. За правилами Тори. Тут зараз відбувається магія, певний технологічний процес, але є один цікавий факт. Дивіться, людина там в кінці залу, вона зараз накладає тфілін. Це те, що потрібно робити кожному дорослому чоловіку кожен день. Тобто це все дуже кошерне виробництво. І наскільки я розумію, тут працюють тільки євреї. А зараз ми дізнаємося, до речі. На роботах, які зв'язані іменно з розкаткою і з роботою з тестом, да, на ті, хто моють столи і носять, вони можуть бути не євреями. Щоб маца була кошерна, потрібно, щоб її виробляв саме єврей. Да, тому що тут діло в тому, в кавоні. Кавона – це якби намірення їхнє, да? Вони повинні розуміти, що вони роблять святу роботу. Давид Машгіх – це людина, яка відповідальна перед Всевишнім за те, щоб весь технологічний процес був зроблений так, як це прописано в Торі. Да, іначе це не буде маца, хоча виглядить буде як маца. Тобто ніхто об этом не узнає, кроме його і мене. Понимаєте? Його, ви маєте на увазі його. Його, да. А як він наказує, ми знаємо, тому нам це не треба. Ми знаємо, як він наказує. Як і в будь-якій пекарні, тут все починається з борошна. І це, мабуть, єдине спільне зі звичайними пекарнями, що тут є. Ви колись чули про євреїв-комбайнерів? Ні? Але вони тут є. Да, ми спочатку їдемо на поле, збираємо там урожай самі, тому що це повинні робити тільки євреї. Тобто ми садимося на комбайн, натискаємо кнопки, там випускається ця молотилка, все це, да. Неймовірно. А от як все працює далі. По тонесенькій трубі зерно потрапляє у цей жовтий апарат, який є механічним ситом, що відділяє дрібні та дефектні зерна, а ціле відбірне зерно по жовтій трубі, яку ви бачите перед собою, в свою чергу відправляється у електромлин. А потім після обробки жерновами за допомогою повітряного транспортера прямо в мішки. Щомісячно таким чином тут виробляється 10 тисяч кілограмів борошна. Далі борошно просіюється, зважується 1400 грамів і можна починати робити мацу. Але спершу треба дочекатися дзвінка. Дзвінок означає, що можна підіймати віконечко і віддавати одну міру борошна далі. А зараз це борошно треба буде змішати з водою. На 1400 грамів борошна йде 700 мл води. Але і тут все не так просто. Для вироблення маци використовується вода. Це звичайна артезіанська вода, але є один трюк. Її беруть ввечері, коли виходять зірки. Річ в тому, що по єврейській традиції день починається з вечора. Тобто шабат, наприклад, заходить з першими зірками. Отже, ця вода усю ніч мусить відпочити, і тільки зранку нею вже можна користуватися. Вода є, борошно є, замішуємо. Ні солі, ні соди, ні яєць, тільки борошно та вода. Далі наше прото-тісто віддають на розминання огрядною металевою палкою. А це
міксери. Так тут називають людей, які розминають тісто. Це, наприклад, міксер на ім'я Йосиф, але колеги придумали йому погремуху Мулінекс. Так що це Йосиф Мулінекс. Цікаво, що під час роботи міксери постійно стрибають. В Торі, якщо що, про стрибки нічого не написано. Стрибають просто, бо так легше виконувати цю задачу. Навіщо це взагалі робиться? Причина одна – не дати початися бродінню. Тобто, по суті, це антиферментаційний цех. А маца – це, можна сказати, антихліб. Тому що основний процес у виробництві хліба – ферментація. А основний процес у виробництві маци – це запобігання ферментації. Для того, щоб ферментація не почалася, по-перше, не можна залишати тісто ні на хвилину. По-друге, в цеху має бути певна температура. По-третє, неймовірна чистота. В цьому цеху висить здоровенний годинник, який вмірює 18 хвилин. Вважається, що саме стільки часу потрібно тісту, щоб закваситися. Тобто всі процеси від замішування тіста до обжарки маци потрібно завершити за 18 хвилин. Інакше це вже буде не маца. Після масажа міксери сформують тісто в таку собі маци-ковбасу, поріжуть на шматочки і будуть розкатувати. Як ви бачите, тут все робиться виключно руками, ніяких механічних пристроїв. Одразу прошу лудитів відійти від екранів. Я запитав Машгєха, чи можна автоматизувати ці процеси, бо замість цього натовпу тут може бути декілька станків, що є неабиякою економією. Проте кошерну мацу можуть робити тільки люди, бо вони роблять це во ім'я заповітів маци, а машини не здатні робити щонебудь во ім'я чогось, бо машини не мають віри. Це все може тільки людина. Продовжимо. Далі розкатану мацу передадуть на черговий дуже особливий процес. Тут є спеціальна людина, яку звуть Редлер. Він робить дірочки в маці. Для чого це робиться? Для того, щоб маца, коли її будуть запікати, вона не здувалася. Отже, цей маца-степлер не дасть виробу надутися і перетворитися на піту, бо маца – це не хліб, і маца – це не піта. Маца готова до вирішального етапу виробництва і тимчасово вивішується на рейли. А зараз апогей виробничого шляху маци – власне, випікання. Рейл занурюють у дров'яну піч, в якій на дуже високій температурі за лічені секунди, я нарахував 25 секунд, ці шматочки тіста, які тут називають мацота, перетворяться на справжню ритуальну кошерну мацу. Подивіться, яка вона гарна і запечена. До речі, тут найтепліше місце на виробництві. Отже, пекарю не можна зупинятися не на секунду. Бо що? Правильно, може початися бродіння. Все, маца готова і вона відправляється відпочивати на полиці. Тепер маца зважується, завертається, упаковується, маркірується і звідси вона поїде по всьому світу. Від Нью-Йорку до Нью-Делі. Це кінцевий продукт, маца. Чому вона настільки важлива? Це прісний хліб. І чому так всі пекуться про те, щоб він не заквасився? Бо саме цей хліб багато-багато тисяч років тому євреї взяли з собою при виході з Єгипту. І на честь цього ісходу кожен рік, вже декілька тисяч років, євреї по всьому світу їдять мацу. І це все про історію. Тобто уявіть, наскільки євреї шанують свою історію, що багато тисяч років вони в різних куточках світу роблять одне і те саме – їдять мацу. Ця мацепекарня, і Дніпро, і Україна взагалі може її пишатися, бо ця маленька, невеличка мацепекарня відправляє свою продукцію у 12 чи 14 країн. І в США, і в Європу, і навіть в Африку. Уявіть, навіть в Африці їдять мацу, вироблену тут, в Дніпрі. І зараз ми її з Михайлом будемо коштувати. Дякую, друже. Мене більше вражає, що її їдять в Ізраїлі, там, де є і так купа своїх мацепекарен. Вони круті. Максимально хрустка, максимально обпалена, при цьому повітряна. Це супер хліб. Чувак, це не хліб. Взагалі тут все роблять, щоб це не було хлібом. Це маца, це історія. Окей, це антихліб. Ні. Це просто маца. А тепер подивіться на це диво дивне. Воно, власне, так і називається. Дивень. У мене в правій руці історичний український весільний флаєр. З ним запрошували на весілля. У мене в лівій руці історичний український весільний гостинець. Він має назву «Весільний дивень». От він. Весільні дивні шишки притаманні для Дніпропетровського регіону, Запорізькій області, Полтавській області. І навіщо я вам зараз це показую? По-перше, я чесно хочу це з'їсти дуже сильно. Він так пахне. А по-друге, мені сильно хочеться, щоб ми відроджували українські традиції, які було стерто, чи загублено, чи ще щось протягом панування Радянського Союзу. Це дуже важливо для нас всіх. У мене, наприклад, весілля було 2 місяці тому, і я не знав про дивні. Якщо б у мене весілля було, наприклад, наступного місяця, я б стопудово всім гостям дарував би весільні дивні, а запрошенням були б шишки, бо я з Запорізької області. Це для мене супер тру. Отже, закликаю кожного з вас, давайте відроджувати українські традиції на ваші наступні весілля. Коли ви будете обирати, що дарувати гостям, даруйте, окрім всього сучасного, традиційні українські, дуже гастрономічні. Дивіться, які гарні речі. А зараз я скуштую.
пісочне печиво. Я люблю таке. Ну, шишка на розрив, пасочка-пасочка. А от це прям розкішно. Засмажене, солодке, хрустке. Коротше, це не тільки важливо, це ще й смачно. А ще це на очереті робиться. Ну, раз вже ми торкнулися історичної культурної спадщини, то пристібніть паски безпеки. Ми їдемо в село. Так вийшло, що козацтво у нас здебільшого асоціюється з містом Запоріжжя. Але територія сучасної Дніпропетровської області була величезним осередком українського козацтва. Ми вважаємо надважливою місією відроджувати та плекати українську культуру, традиції та, зокрема, їжу. Саме тому ми приїхали в козацький хутор Галушківка, де нам сьогодні приготують справжній куліш. Спершу покажемо вам Галушківку. Це справжній козацький хутір, залишки якого небайдужі люди тремтливо зберігають і запрошують сюди гостей задля знайомства з культурою своїх пращурів. По суті, це невеличкий етнографічний комплекс, який складається з декількох садиб-музеїв, з купою автентичних побутових артефактів, відкритої кухні з мальовничою піччю та шинка, де можна трохи підкріпитися. Я, наприклад, одразу поклав око на спокусливі домашні закрутки. Тепер про куліш. Це проста пшенична каша, яку козаки готували в своїх довгих подорожах. І куліш нам приготує Валентина Миколаївна, що народилася та прожила в Галушківці все своє життя і знає рецепт від мами та бабусі. Власне, перерахуємо зміст продуктової козацької корзини. Пшоно, копчене сало, просто солене сало, вершкове масло, варені яйця, цибуля, сіль та перець. А тепер приготуйтеся. Ми будемо готувати куліш на печі. Для початку підготовка. Валентина Миколаївна розпалює піч. Отак. Полінце всередину. Клас, готово. Тепер нарізаємо сало, цибулю та яйця. І вперед. Обсмажуємо обидва види сала, перетворюючи його на шкварки. Додаємо цибулю і нехай тут все пошкварчить разом. Яка шкварочка. Далі ми нагріваємо в казані воду і додаємо в неї нашу козацьку чумацьку засмажку і солимо. Чекаємо, поки все закипить і даємо поваритися разом 20 хвилин. Нехай сало та цибуля віддадуть свій смак. І от аж після цього ми засипаємо пшоно і варимо нескінченних 40 хвилин. Цікаво, чим ці 40 хвилин займалися козаки, у яких не було ні тіктока, ні інстаграма. Ми з Антоном, наприклад, просто сиділи і дивилися в піч. Наш ще недавно суп став набагато густішим, і ми закидаємо в нього варені яйця і перемішуємо. Долучаємо кремезний шмат масла і зовсім нежадібно перчимо. Все, фініш. Куліш готовий. Козаки готові. Ходи сюди, пшеничний водоспад. Куліш справжній. Чумацько-козацький. Перчиком пахне. Слухайте, а просто і смачно. Я от що подумав, це якийсь інший стан бутерброда з салом. Пшоно – це хліб, шкварки – це сало. Тільки бутерброд з салом він холодний, а куліш він гарячий, ніжний, вершковий, пухкий. А ти перший раз куштуєш? Ні, от пригадав, що я у Львові куштував. І він, знаєш, я тоді не зрозумів, що це пшенична каша. Мені здалося, що це скрембл. Він був такої текстури, і там було так багато масла, що було схоже на якісь яйця з вершками. Для мене куліш насправді це не козацька страва, а страва з дитячих таборів. У дитинстві я їздив в табори, і зазвичай там на якесь свято ми готували куліш і їли. Тобто, ну, для мене це така історія з дитинства. А знаєш чого? Тому що це польова страва. Значення куліша – польова каша. Я так розумію, що козаки, чумаки, вирушаючи в дорогу, варили його в казанах просто на шляху. Тому що це було найлегше, найшвидше, що можна було зробити, і до того це ще й смачно. Тобто це… Як зараз, типу, хот-дог на заправці підрізати, тоді це, типу, куліш сварити, да? Що я хочу сказати? От саме сьогодні, коли нашу культуру намагаються просто стерти з обличчя землі, ми маємо не просто відроджувати українські традиції, ми маємо їх відроджувати, а також робити їх модними. От на прикладі куліша. Давайте навчимося його готувати вдома, якось, може, осучаснимо. Запросимо гостей, будемо пригощати кулішом, поводимо в меню своїх ресторанів, у кого є ресторани чи хто працює в ресторанах. І будемо створювати з цього тренд. Це ж насправді легко. А зараз невеличкий автоп. Ми приїхали в відомий дніпровський ресторан «Кост», який відомий не тільки своєю смачною їжею, а також тим, що тут відхватила люлі Оля Фреймут під час зйомки своєї програми. А також прямо в фізіономію їй вилили пляшку шампанського. Зараз ми хочемо перевірити, чи отримуємо люлей так само, як вона, ми. Добрий день. Добрий день. Вітаю вас. Вітаю. Максимально на місці.
Дякую. Перепрошую, я розумію, у вас сюжет. Може, ми щось замовимо, чи ми... Це щось якось дуже мило. Може, проблема була не в ресторані, а в Олі Фреймут? Є така вероятність. Хоч би шампанське могли, знаєш, я подумав реально. Зараз буде особливий сюжет. Ми стоїмо біля легендарного закладу, який, як кажуть, на роки випередив свій час і дуже сильно вплинув на прогресивну гастрономію міста і України в цілому. Він зачинений вже 3 роки, а його співвласник Руслан Буряк зараз захищає Україну на фронті. Але тільки сьогодні, всього на один день, цей заклад буде відкрито спеціально для нас і, звісно, для вас. Запрошую. Це миші Бляхера. Ціла епоха для Дніпра. Відкриті 14 років тому справжніми візіонерами Русланом Буряком та Оленою Буряк. Інтер'єр мишей робив сьогодні вже легендарний архітектор Денис Біленко. І колись сюди стояли черги за вишуканою їжею та кращим в місті сервісом. Мишам видавалися нагороди, тут проходили концерти, тусовки. Коротше, це було ну дуже важливе місце. А тепер увага! Ми з вами вже трошки торкалися теми файн-дайнінгу в наших епізодах. Це складна, висока, дорога кухня, і взагалі це більше мистецтва, аніж просто їжа. І до неї у нас все ще ставляться з великою підозрою. Це кухня, яку, як і, наприклад, академічну музику приймає і цінує аудиторію певного ступеня естетичного досвіду. На моєму прикладі, я як простий бердянський парубок, вже будучи ресторатором, дуже довго не розумів, що це, блін, за 3 краплі зеленої олії з молекулярною піною і чого я за це маю платити 100 баксів. Де мій бургер? Але виявилося, що за це платити варто. Просто я був не готовий. До чого це? Уявіть, в Києві файн-дайнінг почали хоч якось приймати десь 3 роки тому завдяки Володимиру Ярославському його шеф-стейбл та Міралі завдяки ресторану Міралі. Так от, в мишах Бляхера файн-дайнінг почали подавати 8 років тому. Сюди запросили на роботу британського бренд-шефа Деніала Фіпарда. І тут подавали страви на кшталт отакої. Або отакої. Або отакої. Я як ресторатор вам скажу, це настільки сміливо і відчайдушно робити це в 2015-му, хоча б з точки зору економіки, що у мене немає слів. Отже, миші Бляхера – реально революційний ресторан, який дуже вплинув на ринок в цілому. Останні роки миші зачинені. Руслан захищає Україну на фронті, члени команди знайшли собі іншу роботу, а деякі відкрили власні успішні бізнеси. Наприклад, Сергій на прізвисько Мікрофон, який працював тут офіціантом, відкрив кращий в Дніпрі бар Old Pal. Боже, яка тут атмосфера! Скільки всі не бачилось і як всі раді один одному. Родина, що тут скажеш? Якщо чесно, епізод Дніпра у нас вже давно було відзнято, і ми спеціально поїхали назад на один день заради мишей, бо це дуже важливо. І так готуємо. Викладаємо яловичу кістку і філігранно видавлюємо з кондитерського мішка 3 купали картопляного пюре. Паралельно обсмажуємо копчений кістковий мозок, який з цієї кістки було попередньо вилучено. Далі дуже довго томимо бичачі хвости в 3 видах бульйону. І після всієї цієї смачної підготовки заповнюємо весь порожній простір між картопляними териконами, копченим мозком і тушеними хвостами, а зверху декоруємо все японськими паніровочними сухарями панка з зеленню. Перша за 3 роки страва на кухні мишей готова. Подивіться на це. Ну що, скуштуємо? Смачно. Блін, тут несеться така зустріч випускників, що я почуваюся відщепенцем, коли їм один. Друзі, аго! А приєднуйтесь до мене! Приєднуйтесь, будь ласка, до мене. Давайте! Власне, я йшов знімати ресторан, а потрапив на фамільне свято в родину, члени якої, по-перше, дуже давно не бачились, по-друге, дуже давно не були вдома в принципі. І от нарешті вони побачились, і тут несеться такий вир емоцій, що їжа перестає бути основною скрипкою і стає просто акомпанементом. Хоча їжа тут офігенна і дуже вишукана. Що я хотів сказати? Мої дніпровські друзі сказали мені, що якщо наш епізод стане хоч малесеньким поштовхом для того, щоб миші, може, відкрилися, то це буде дуже великим святом для міста і городян. І Руслан та Лена натякнули мені, що це можливо. Руслан та Лена, це можливо? Друзі, ну ви все бачили. Ну що, за мишей? До речі, ви пам'ятаєте, я казав, що в Нельсоні пательню з ікрою продають переважно свої. Будь ласка, команда принесла з собою купу смаженої ікри з Нельсона. А для мене там її не було. Отже ж місцева мафія. То ми були на правому березі Дніпра, а тепер їдемо на лівий. І зараз розкажемо, навіщо. Ми знаходимося в звичайному спальному районі Дніпра. От панелічки, все як ми любимо. Але при цьому ми зараз плануємо відвідати дуже незвичайний азербайджанський ресторан Баку. Це кафе. Незвичайне азербайджанське кафе Баку. І зараз я розповім вам, навіщо. Але перед цим погляньте, як тут колоритно.
східні орнаменти, королівські фіранки, вечірні дзеркала, ніші з підсвіткою майже у формі мінаретів. Власне, я прочитав, що в Дніпрі мешкає одна з найбільших в країні азербайджанських діаспор. А що означає будь-яка етнічна діаспора? Це означає наявність офігенного автентичного ресторану. Отже, ми в Баку. Сьогодні ми будемо готувати азербайджанський плов. Поїхали. Нам знадобиться варений з куркумою рис басматі, куряче філе, тушковане з овочами, чесником, барбарисом, зірою та шафраном, лаваш, а також вершкове масло. Спочатку ми розрізаємо якийсь дуже довгий лаваш і викладаємо його колодою. Стоп, а ми ж готуємо плов. До чого тут лаваш? Такою була моя перша реакція на кухні, але це був тільки початок здивування. Окей, продовжимо. Власне, для старту нам треба розтопити цілий брікет вершкового масла. Після цього ми починаємо потроху виливати рідке масло в казани, розподіляти його по всій поверхні. А тепер цвях програми. Викладаємо в баняк довгі смужки лавашу з нахльостом, немов полістки у квітки. І зверху знову змащуємо топленим маслом всю внутрішню поверхню. А це точно плов? Ага, а от і рис. Викладаємо шар рису і шар тушкованої курки. Потім ще шар рису і шар тушкованої курки. І так, якщо великий плов, може відбуватися 4-5 разів. Зверху заливаємо всю цю апетитну багатошаровість нашим лейтмотивним топленим маслом і запечатуємо лавашем, кожен шмат якого знову ж таки рясно промащується маслом. Закриваємо кришкою і в духовку, або, що цікаво, мікрохвильовку на 30-40 хвилин при температурі 200 градусів. На сьогодні день народження. Давайте сюди цю красу. Боже мій. А де плов? Дякую вам. Дякую дуже. Це що, був плововий пиріг? Я просто в шоці. А ви чули цей хрумкіт? Я тут просто в захваті був від кожного шматочка, який відрізався тільки що. Вау. Давайте куштувати азербайджанський плов. Знаєте, яке дуже цікаве спостереження? Мені зараз цей плов більше за смаковими якостями схожий на індійський батер чікен. Через те, що, судячи з усього, лаваші промазані маслом топленим, його дуже багато, це відчуття батер чікена, який ти заїв рисом басматі. Але це плов. На мене це справило таке враження, ніби це якась обрядова святкова страва на дні народження, чи я навіть не знаю, на якому івенті. Але не тільки зовнішній вигляд, але й дуже цікавий якийсь крос-культурний смак, хитросплітіння нюансів якого я навіть не розумію. Як так сталося, чому він саме такий? Це дуже-дуже цікаво, і я вам 100% рекомендую це скуштувати. Мені дуже подобається. Для мене плов взагалі це дуже утилітарна страва. Я обожнюю плов, і це дійсно цікаво. Це якийсь новий кут на плов. Мені подобається, що він з куркою. Згоден. Ну реально. Згоден, класно працює. Так, да, воно реально круто працює. Плов з куркою – це топ. Але от він розкривається саме з коржиком, тому що в ньому багато масла. Без коржика просто собі рис з куркумою з м'ясом, а як тільки опиняється там в роті коржик, одразу починається магія. І воно цю скоринку дає. Прям пиріг. Пловове слоєчко. Нам було дуже приємно побувати в Баку, але ми рухаємось далі, бо Дніпру ще є чим дивувати. Хочу розповісти про родину Олександра та Анастасії Варав, які відкривають в Дніпрі ресторанний хіт за хітом і роблять місто ще більш стильним і смачним. Моше, ринкові відносини, Black Sheep – це все їхніх рук справа. Ми обрали рандомно один заклад їх мережі, бо вони всі класні. І випадковий вибір пав на Брукс. Брукс – це величезний сучасний дайнер з графіті, вуличними ліхтарями, відкритою кухнею, власною пекарнею, видовищним та дуже затишним руфтопом, привабливим баром, декором у вигляді пральних машинок, вінтажними дзеркалами, величезними вікнами і постійною ватагою охочих знайти собі стіл. Сьогодні ми не будемо ізголятися, а просто замовимо собі вічне та перевірене. Це звичайний бургер. Коли ти в правильному закладі замовляєш звичайний бургер, то ти ніколи не замислюєшся, як його було приготовано. А там є про що замислюватися. От здавалося б, булка. Цю булку нам приготували 10 хвилин тому. Подивіться, як це було зроблено. Це, власне, пекарня Брукса. А ці пухнастики – то майбутні пшеничні булочки для бургерів. І, власне, отакими вони вирушили в піч, а такими чудовими вийшли з неї. Залишилося промастити їх вершковим маслом і на відпочинок. А після відпочинку цей апетитний булочний квартал виглядає отак. А тепер подивіться, як було зроблено все інше. Повірте, там є на що дивитись. Це Сергій, шеф і майстер бургерів в мережі War Family. І зараз ви дізнаєтеся, як приготувати чізбургер. Розрізаємо булку, змачуємо маслом, грилюємо обидві половинки. Подивіться на цей брунатний колір. Далі на тепан розміщується відбірний бекон.
Тепер серце бургера – яловича котлета, яка на 80% складається з м'яса, а на 20% – з яловичого жиру. Котлети роздавлюються лопаткою, і страва перестає бути просто бургером і стає смешбургером. Це такий вид бургерів, якщо що. Смажимо котлети з обох сторін і коронуємо беконом. Наступний крок. На одну половинку заманливо підсмаженої булки видавлюємо трюфельний соус, а на іншу – спайсі майонез. Криваємо маринованими із зерними гірчиці огірками, додаємо подрібнену цибулю і нарешті два шари яловичих котлет зі смаженим беконом посередині. От так. А тепер найеротичніше – водоспад розплавленого сирного соусу, який тече по тілу цього смешбургера. Просто подивіться. Боже, який гарний. Ах. Все тече, і хай тече. Просто подивіться на це. Ну що, бургери – це безсмертна класика. Вони були, є і будуть. Це як Елвіс Преслі. Його всі кожен день не слухають, але подобається він всім. І завжди. Це люкс. Цей бургер дуже крутий. Ідеальна булка, м'яка, тонка, пухка, ідеальна котлета, трюфельний соус, гострий соус. Дуже гарно. Я так давно не їв бургери. Я зараз так кайфану. Приходьте до ресторанів Вараф. І нарешті, після 20 основних страв у нас – десерт. В безальтернативно кращій кондитерській Дніпра, яка називається Double Decker, і якою також володіють прекрасні Руслан та Олена, з якими ви вже знайомі. Заклад відкрито 11 років тому, з таким саме надглибоким підходом, як і в Мишах Бляхера. Меню – пера американського шефа Айзека Корея. Інтер'єр – пера Дениса Біленка, який з роками стає тільки краще. І нескінченна любов від дніпрян. Ми з вами знаходимося в головній кондитерській Дніпра, яка має назву Double Decker. І тут було створено спеціально до Дня Незалежності абсолютно унікальний десерт із майстринями петриківського розпису в колаборації. І зараз ми вам цей десерт покажемо. Але перед цим давайте розберемося з тим, що ж це за розпис такий петриківський. Сьогодні ми бачили його в хаті под Обригори, ми бачили його в Галушківці, а зараз нам приготують з цим розписом десерт. Петриківський розпис – дуже важливий вид українського народного малярства, яким раніше декорували все – від осель до музичних інструментів. А село Петриківка, звідки цей розпис розповсюдився, знаходиться в годині їзди від Дніпра. Те, що традиції петриківського розпису вдалося пережити совок – диво, бо він знищував і поглинав всі елементи культурної ідентичності поневолених народів. А тепер готуємо, а точніше готуємо та малюємо торт. Технологія така. Викладається фісташковий млинець, а зверху шар крем-сиру з фісташковою пастою. Ще млинець, ще шар пасти і так дуже багато разів. Невдовзі, коли десятки шарів виконані, ми, скажімо так, шпаклюємо цей кондитерський витвір фісташкової пасти з усіх боків. А після цього наносимо щедрий шар крем-сиру. Так само з боку та зверху. Рівно та обережно поширюємо наш кремово-будівельно-кондитерський матеріал по всій поверхні і переходимо від мистецтва кондитерського до образотворення. Зараз перед вами станеться справжній петриківський розпис в режимі реального часу. Всі фарби натуральні і зроблені з того ж самого крем-сиру. А самій техніці і нюансам розпису команду Double Decker навчала майстрині із власне Петриківки. А зараз давайте просто кайфанемо від процесу. Ну, по-перше, торт, зроблений з млинців, це мій guilty pleasure. Я їх обожнюю. Подивіться, як він пружинить. Він саме так дуже смачно пружинить у мене в роті. Він дуже фісташковий, максимально фісташковий. Це смачно. По-друге, Double Decker – це місцева кондитерська та кавова ікона. Але є дещо ще більш важливе. І це оцей петриківський арт-об'єкт у мене в тарілці. Ця колаборація молодих пасіонарних локалів і представників народного автентичного українського мистецтва дає цьому мистецтву шанс на друге життя, а також на те, що петриківський розпис стане великим українським трендом. І це надзвичайно важливо саме сьогодні. Тому для мене Double Decker – великі молодці і великий приклад. Ми всі маємо робити ці колаби, ми всі маємо відроджувати українське мистецтво, українські традиції. Це дуже-дуже круто. На Дніпро спустилися сутінки. І ми рухаємось в напрямок останнього сюжету. Ну що, любі, а тепер фінал. Як написав мені один дніпровський підписник, їжа Дніпра – це бухло. Отже, ми їдемо в Old Pal, кращий бар міста. В Old Pal просто нереальна кількість красивих людей, причому по обидві сторони бара. А диригує цими людськими коктейльними потоками Сергій на прізвисько Мікрофон, який колись був одним із улюблених офіціантів гостей в Мишах Бляхера, а потім зробив свій мега-успішний проект. Хочеться завершити цей епізод красиво, трохи легковажно і зовсім не корисно. Тому ми прийшли в бар. Що ти собі замовив? В мене кривого мері,
і сендвіч з пастрамі і сиром. У мене хот-дог якийсь дуже гастрономічний, з блючізом, з цибулевим якимось конфітюром, картопелька. І коктейль Теска мого тайського ресторану. Він називається Thai High. Він з джином, з кокосом, каферлаймом, лемонграсом. Вау! Значить, перед тим, як ми зараз все з'їмо і вип'ємо, я хочу сказати, що Дніпро насправді перевершив мої очікування. Реально. Я дуже приємно задоволений. Слухайте, ми дійсно, коли їхали сюди, навіть до кінця не розуміли, що ми будемо знімати. А зараз у мене таке задоволення максимальне. І через це мені хочеться вам сказати от що. Всі приїжджайте до Дніпра. Тут сильно кайфово. За Дніпро. За Дніпро і за Україну. Оу, є. Mm.